1816 рік, який став роком без літа. Це зараз неможливо уявити сучасне літо без активного пляжного відпочинку у компанії з друзями чи з подругами. Але однак 210 років тому, а саме у квітні далекого 1815 року, сталося виверження сумнозвісного вулкану Тамбора, в результаті якого Тамбора викинула в атмосферу нашої планети стільки отруйних вулканічних газів, що спричинило ефект вулканічної зими. Тобто наступний 1816 рік у всесвітню історію увійшов як рік без літа. Уявіть собі, рік без літа. Чекаєте у 1816 році, коли закінчиться зима і розпочнеться весна. Але весна так у тому ж 1816 році так і не настає. Заморозки у червні, липні і серпні. І тому люди, які жили на той час, тобто у 1816 році, були доведені до такого відчаю, що окрім голоду та хвороб ще спостерігалися на той час і масові заворушення. Але однак з іншого боку 1816 рік подарував людству два найважливіших винаходи, без яких людство не може уявити своє сучасне життя. А саме велосипед, а точніше його прототип сучасного велосипеду, та літературний персонаж Франкенштейн, яким лякають досі невихованих дітей. І тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.